Святий сербський просвітителіє і учителі, і преподобні крані, же і царіє, і князі, Симеоне мироточиві, Стефане первовjenčani. Владиславе кралю і Савовторі, Сотеопістом цехвалним, преподобні Мілутине, Нікодиме Даніле, Соестратіє премудрі, предивні пострадані, Стефане Дечаном славу, і урошу чесні, преславні і великий княже Лазаре, іже пролія кров свою за віру і отечество. Всехвальне царице, княгине і деспотице Воспоє, Єлену Анастасію і
Čudotvorče, naume Davide, Gavrile, Lesnovski, Ilarione, Sveti Vasilije, čudotvorče Zahonski, iže sjekvas proslavljajem i slavim. Jako veliki stolpi i predstavitelji roda srpskago. Oci i pastiri dobri, upravite Otečestvo pristanišću spase.